Автомобіль УАЗ в повній готовності, аби вирушити на схід. Техніку Хмельницькій роті, створеній на базі зонального відділу військової служби правопорядку, передали сільгосппідприємства краю. Щоправда, перед тим, як їхати на схід, машини потребували спеціального ремонту. Охочого допомогти знайшли майже одразу. Привезти автівки до ладу зголосився кам'янчанин Юрій Процик. Вкликнулись на цю пропозицію. От ми реставрували їм два УАЗіка. Повністю відновили там ходову частину, двигуни, тобто зробили їх придатними для проведення їхньої служби. Біля місяця-півтора ми займалися цими машинами. От в цьому нам також допомогли підприємці, які займаються запчастинами, які мають свої магазини. Військові дякують, кажуть, тепер автомобілі справді на ходу та готові до виконання бойових завдань. Повністю була перервана вся ходова частина, були здійснені ремонт двигуна, трансмісії, коробки передач. Були поварені місця, де вона була прогнивша. У своїй власній невеличкій автомайстерні пан Юрій разом із робітниками вже не один місяць ремонтує автівки для військовослужбовців. Їхніми зусиллями на схід вже направили з десяток одиниць техніки. Благодійник розповідає, аби встигнути все вчасно полагодити, не раз доводиться залишатись у майстерні в позаробочий час. Та запевняє, не зміг би інакше, бо переконаний, той, хто не захищає Україну на фронті, повинен усіма силами боронити батьківщину в тилу. Залишаємося після роботи, в неурочний час, але ми стараємося допомагати. Зараз, от на сьогоднішній день, ми ще один УАЗик «Патріот» забираємо для ремонту теж двигуна. Зробили швидку допомогу, яка зараз знаходиться там на сході, яка допомагає вивозити ранених. Це Т4 «Фольксваген». Ми повинні допомагати, чим можемо, тому що якщо ми не можемо допомогти бути присутніми на сході, тому ми повинні в тилу ці всі роботи проводити. Це наш обов'язок. Надія Куриляк, Анна Герман, Максим Захарченко для інформаційного випуску.